буду розповідати, ну, де воно мало стояти. Ви самі будете це розуміти. Ну, я встану спочатку. Значить, мене звати Поліщук Андрій, я лікар. Добрий день, лікар, якраз вчасно прийшов. Все життя я вивчаю нетрадиційну медицину. Зокрема, мене цікавила філософія Сходу, акупунктура і тибетська медицина. І вже більше 25 років я вивчаю тибетську медицину. І, на жаль, філософію Сходу в радянські часи вивчали по двом сторінкам Гава Лупсана і Табєєвої, де була філософія ін'янь і теорія п'яти перших елементів. Але завжди, коли є запит на знання, то кажуть, творець, Бог, він дає, ну, дає більше знань. І джерело знань до вас приходить. І таким джерелом знань в свій час до нас приїхав професор Пак Джеву. І я мав, ну, велику нагоду, щастя, як кажуть, оказію зустріти, як кажуть, живу легенду, от, засновника суджок акупунктури. І в останні, як кажуть, роки свого життя професор Пак Джеву суджок акупунктуру перевів площину триначальної акупунктури. І триначальна акупунктура – це виходить за рамки звичайної акупунктури. І от ми будемо проводити семінар. Прослухавши цей семінар, ви не станете майстром акупунктури, але ви зможете відчути себе майстром, і ви зможете відчути перспективу. Тому що на цьому семінарі ви зможете отримати інструмент, я зараз скажу, що це за інструмент, і знання. Інструмент і знання трішки відрізняються. Значить, інструментом триначальної акупунктури є свідомість Творця. Тому що ми є люди, і в нас свідомість людини. І з точки зору теорії триначалія ми розберемо, яка ж свідомість людини прямо зараз. Я просто це продемонструю. І яка ж свідомість Творця. І коли ми розбираємо триначалля, ми не просто розбираємо його, ну, розумом, ми усвідомлюємо його. І самі починаємо розставляти речі, розуміти положення речей, положення енергії, різні виміри. Тобто це якби ключ до розшифровки багатьох знань, багатьох вмінь. Не просто в сфері акупунктури. Ну, але так як це триначалія, то наш семінар охопить вплив на енергії Творця, і на нашій енергії, звичайно ж, шляхом акупунктури, вплив на енергії шляхом свідомості і вплив на енергії шляхом рухів. Якщо хтось читав Гурджиєва, він в свій час писав, що реальність пізнається в рухах. І ми от зараз, ну, я вас познайомлю коротенько з теорією триначалія. І ви зрозумієте, чому ми не можемо бачити невидимий світ. Чому ми не можемо бачити духа свого, своєї душі. Чому ми не можемо бачити духів там, які, можливо, існують, а можливо, не існують. Чому ми не можемо бачити Творця. Виявляється, що був час, коли ми могли це робити. І цей час описаний в багатьох священних писаннях. Там міндусів це була Сатія-юга, а зараз Калі-юга. По біблійському, ну, писанню, да, то коли Адам і Єва жили в раю, вони могли бачити Бога, от, ангелів і всі сущності. А зараз ми нічого не можемо бачити цього, тому що в нас є розум. А питання тоді, що розуму не було, і тоді був розум. Ну, ми зараз розберемо коротенько, я розповім, як це все. В чому основа теорії триначалія, в чому основа триначальної акупунктури. Значить, ну, на сьогоднішній день існує, ну, так, відомих чотири енергетичних системи в світі. Ми знаємо китайську енергетичну систему, це система меридіанів. Це система гетеру.
Меридіани, вони представляються, вони різні, гетеро, їх багато, покривають все. Індійська система енергетична – це система гомо. А потім ми зрозуміємо, чому гетеро, чому гомо. Єгипетська енергетична система, а це алмазна енергетична система, це система Нейто. І вавилонська енергетична система, це спіральна енергетична система. Це система Нейтро. Ну і в багатьох вченнях, в тій же аюрведі, в тій же тібетській медицині, в нашому же ж православ'ї, так, християнстві, ми знаємо, що світом править Троїця. Три. І молимося до Троїці ми. От. Три доша, три гуни природи. Ну і професор Пак висунув таку концепцію, що є от три начала, три сили. Сила гетеро, яка показує різноманітність світу. Гетеро, різне, все різне. Ми бачимо, що все різне довкола. Але незважаючи на те, що все, всі ми по-різному виглядаємо, ми і подібні. Тому є сила гомо, яка урівноважує силу гетеро. Ну і між інь і янь, між гомо і гетеро, іде війна, якби. Іде, кожен бореться за своє, безкомпромісно. Але завжди, ну, світ не може існувати безкомпромісно. І не може бути, ну, в війні весь час. От зараз іде війна. Реальна війна, україно-російська війна. Але світ не може існувати безкомпромісно. Тому що, ну, в війні він весь час не може існувати. Є війни, є мир. От коли наступає мир, да, компроміс – це нейтро. Тому є таке начало – енергія нейтро. І всі феноміни в природі можуть підтримувати своє існування в нейтральному стані. Тому ми, коли був семінар по тібетській медицині, розбирали, що, наприклад, є три доша, але кожна доша складається з двох антиподів, з двох перших елементів, які один одного взаємонейтралізують. Наприклад, вогонь і вода – доша жовчі. Земля і вода – доша слизу. Там. І повітря, і ефір – доша вітру. Вони якби взаємно один одного. Тому що сили можуть проявитися тільки і існувати тільки в нейтральному стані. А коли нейтральний стан втрачається, наступає стан, ну, чиїсь домінанти, переваги, якби конфлікта. Одному добре, один домінує, інший – ні. Тобто гетеросила – це сила різноманітності. Гомосила – це сила подібності. А нейтросила – це сила компроміса, в якому є і різноманітність, і подібність. Але перш ніж всі ці сили виникли, ну, спочатку нічого, кажуть, не було цього, проявлено, то існував нульовий стан, сила нейто. І всі ці енергії, які проявились, вони на нейто-рівні, непроявленому, існували. Тому що ж Бог створив Адама, Він створив Єву. Вони жили в садах там. Було багато різних тварин, птахів. От. Але все воно не було непроявлено. От ми розберемо, ну, як це все виглядає. І от як представник, да, з енергетичної системи сили гетеро, да, це є енергія, метафізична енергія меридіанів. А як представник гомо, є матерія. Наш світ – це гомосвіт. Це світ матерії. Ми маємо всі тіла, да? Гомо. Матерія – це гомо. Вона одноманітна. Коли наші тіла вмирають, вони стають чим? Прахом, так?
перетворюється в прах. Але поєднання метафізичного з фізичним створює життя. Хоч матерія, ну, вона гомо, не, ніби не жива, да? Але завдяки тому, що існує ще метафізичний аспект, що в матерії іде, є енергія, і ця енергія трансформується, значить існує життя. І життя – це компроміс, це нейтро, це поєднання гомо і гетеро. Але всі вони виникли з стану нейто, з нульового, з непроявленого стану. І от ідея триначалля полягає в тому, що і в центрі всього творіння стоїть нейто, дух. Він невидимий. Все, що невидиме, непроявлене, чого ми не бачимо, коли нема думок. Нема нічого, нема думок. От по кінці, так? Це нейто стан. Але це не є обов'язкова умова, щоб наступить оновлення свідомості. Ми зараз про це будемо говорити. От. Тобто нейто – це дух. Енергія – це гетеро. Матерія – це гомо. А життя – це нейтро. І по триначаллю ділиться абсолютно все. Починаючи з елементарних частин. Вчили ми всі хімію і фізику. І що? У нас є електрон, так? І є орбіти електронів. У нас є протон, так? І він формує ядро. Так? І от, як ви думаєте, що є гетеро, а що є гомо? То, що движеться, електрон рухається, правильно, електрон рухається, електронів може ставати більше, менше, а ядра хімічних елементів, вони стабільні. Тому протон – це представник гомоенергії, а електрон – це представник гетероенергії. Але на рівні елементарних частинок існують ще ж які частинки? Нейтрони, нейтро, нейтрофеномен. Але ще існує багато частинок, які тільки зараз фізика, ну, почала розуміти, вивчати. Там про бозон мова йде, про кварки. Це все нейто. Важко це побачити, не важко зафіксувати, навіть фізичними приладами. От триначалля проявляється на рівні трьох зародишевих оболонок. Да? Народжується організм, виникає перше – це зародок, да, який поділяється на ектодерму і ентодерму, гомогетеро. А потім з'являється мезодерма, нейтральна, тобто теж три. Тобто три начальня проявляється як на рівні елементарних частинок, так і на рівні живих організмів. І в кожної людини є що? Тіло – гомо, є розум – гетеро, є життя – нейтро, і що є ще? Небитіє. Дух! Є дух – нейто. І от оцей конфлікт Росії і України теж можна розглянути з позиції триначаллі. І зрозуміти. Саме усвідомлення, чому він наступив, уже вирішує цей конфлікт в деякій мірі. Ну, і на нього можна впливати і іншими методами, і ми це, якщо буде цікаво, розберемо. Тому що матеріалу буде багато, буде, ну, як впливати по триначаллі на розум, як впливати по триначаллю на тіло, як впливати по триначаллю на життя, як змінити життя. Кажуть, що мудреці кажуть, що змінити себе, щось в своєму житті
ну, легше бородою гору тягнути, чим що-небудь в своєму житті змінити. А можна вопрос? Так. Ви тут призначали, а виходить, що 4. Правильно ви кажете. Чотири і є, але одне не проявлене. Чотири ми зараз десь намалюємо на якомусь листку, тому що треба намалювати. Це, як кажуть, дуже цікавий такий момент саме. От, олівчик буду малювати. Що, дивіться. Значить, крапка. Ручка рознесу. Я просто олівчик такий. Дивіться, крапка. Крапка в центрі. Крапка – центр. Центр всього є дух, творець. Від нього виникає все. Виникає три гілки. Ось так. Виникає гомо, перша енергія виникає гетеро. Світ проявився взагалі і народився, тому що виникла, зараз ми повернемося до гріхопадіння і розберемо, як на енергетичному рівні виникло гріхопадіння, в чому різниця свідомості Творця і свідомості людини, і як наступає оновлення нашої свідомості. Отак як по Кінслі, тільки, ну, трішки інших умов. І якраз в ході семінару я не буду вам розповідати просто знання, я вас буду питати, а то що? І ви будете відповідати. Чому ви будете відповідати? Тому що в основу сущності ви положите не розум, а дух. Ви духом будете це відчувати. І духом будете це знати. І коли в основі сущності дух, не й то, з якого появилося все, тоді ви безпомилково дієте. А коли в основі сущності розум, розум, а може так, а може так, ми можемо зробити помилку. І ми робимо, бо ми люди. Але коли ми ставимо в основу дух, ми помилки не робимо. І от якраз вся еволюція нашого життя і все оновлення нашої свідомості основано на перенесенні людського плану на божественний план. І чому це важливо? Чому це важливо взагалі? Тому що хтось займається акупунктурою, хтось ні, комусь це потрібно, а комусь ні. Але чому усвідомити триначалля дуже важливо? Я розповім словами професора Пака. От є, ну, росіяни, які напали на українців. Мені особисто було дуже важко побороти, я розумію, що ненависть – це погано. Але мені було важко побороти цю ненависть. Слава Богу, ну, я прийшов до цього, що я абсолютно, ну, поборовся. Але, що каже Пак? Що наші душі, що ми граємо тут роль. І сценарій нашого життя визначили не ми. Росіяни грають свою роль, ми граємо свою роль. І самі запеклі наші вороги, вони наші брати. В цьому житті вони вороги, а так як всі душі йдуть від Творця, ну, батько один у всіх, тому всі брати і сестри. І от коли, ну, ми переходимо на інший план, ми скидаємо, як кажуть, тіла, персонажі, всі вертаємося додому і говоримо, о, ти грав в спектаклі того, я грав того. У нас немає ненависті один до одного там. Ми грали ці ролі. Це ми усвідомлюємо. І от свідомість, яка це усвідомлює, вона свідомість Творця. А тут ми цього не усвідомлюємо. І ми один одного, ну, можемо ненавидіти. Ну, скажімо так, породжувати отруту ненависті. І що Пак каже? Чому важливо розширяти свідомість до свідомості Творця? Чому ми їмо свиню, а не свиня їсть нас? Свідомість
Бо свідомість її мала. Свідомість свині маленька, розумієте? І для того, ну, щоб нас ніхто не їв, щоб почувати себе щасливими, ми повинні розширяти свою свідомість. І Творець, наш батько, він хоче, щоб діти були, ну, як батько. Так і в Біблії написано, Ісус сказав, ви всі сини Божі. І ми повинні розширяти свідомість. І якщо наш батько бачить, що наша свідомість не розширяється, він кидає проблеми в наше життя. І проблеми приходять в формі хвороб, ударів долі, потрясінь. І суфії кажуть, командуючим елементом всіх поштовхів людини є проблеми. Болить зуб, ми куди біжимо? До стоматолога. Ми вже відкладаємо справи, біжимо до стоматолога. Там камінь в нирці пішов, ми до уролога. Порвалися мешти, ну там, ми йдемо до кого? Ні, ну туфлі поремонтувати. Так, так само, нам потрібен одяг, ми йдемо в магазин. А можна вопрос? Так. Просто, ну, вопрос же головне триєдинство, правильно? Ну, триначалля. Так. А поскольку, ну, словами там, гетера, там, гомо, то есть они такие более абстрактные, можно эквивалент более понятных слов сделать? Ну, то есть я так понял, гомо, это можно сказать, это материя, да? Ми будемо, справа в тому, що, розумієте, ми завтра це усвідомимо, ну, це треба час. Для того, щоб ми, ну, ці абстракціями користувалися правильно, нам потрібен час. Ми завтра будемо в різних площинах це усвідомлювати. Ну, наприклад, ну, один з елементів. От, я так і не зрозумів. Я вам поясню. Дивіться, скільки ви ліній бачите тут? Три. Але взагалі існує нейто, непроявлене, воно четверте. Тому все, що ми бачимо, це три. Тому теорія триначалля, воно існує, три. А нейто – це нульовий світ, він не існує. Але ми про нього говоримо, бо з нього вийшло все. Індуси кажуть – ні то. А чому вони кажуть – ні то? Тому що ніщо в світі феноменів з ним не зрівняне. Тому все не то. Якщо вам подобається, ви можете називати це теорія 4 началі. Але це її суть не поміняє. Так а в чому суть? Так я розповідаю вам. Слухайте суть. Суть в тому, що існує три сили. Ну, ті абстракції, там, індуси, суфі, там, ще без силок от, на авторитет. А ми не можемо без силок, ну, для того, щоб поміряти нам світ, нам потрібні сантиметри, міліметри, ну, феномени, які існують в цьому світі. Ну, так, якщо вони є в цьому світі, Почекайте. Можна в границях цієї кімнати? Почекайте, дивіться. Для того, щоб розуміти, от, систему меридіанів – це гетероенергія. Система чакри. Це гомоенергія. Система спіральних меридіанів – це нейтроенергія. І ми будемо вчитись на них впливати. Методом акупунктури, методом рухів. А метод рухів – це тайці, гімнастика тайці. І методом усвідомлення. От і все. Наприклад, мужчина має набор хромосом XY. В східній філософії мужчина – це ян. Розумієте? Мужчина – це ян. А жінка – це інь. От я виступав в Брюсселі на конгресі. Сидять китайці, японці. І я, як ви кажете, скажу, а я скажу, що це навпаки. Мужчина – це інь, а жінка – це ян. От докажіть. Просто договорились. А ні, послухайте. З точки зору філософії триначалія, це можна доказати, усвідомити.
Бо якщо ми не усвідомимо, чоловік – це янь, а жінка – це інь, це просто імітація. Ми імітатори. Ми повторяємо то, що хтось сказав. Ми не усвідомили цього. І от я намалюю набор хромосом чоловіка. І набор хромосом жінки. Подивіться, будь ласка, як допомагає теорія триначалля усвідомити, хто же інь, а хто же янь. Бо кажуть, що, ну, це правильна приказка, і ви завтра зрозумієте, що заблудився в трьох соснах. От щоб ви не блудили в трьох соснах, щоб ви, ну, змогли, як кажуть, правильно ходити, входити і виходити, вам потрібно знати теорію триначалля. А якщо ви її не будете знати, не обов'язково це знати. У вас в основі стоїть розум. Ви живете не по свідомості Творця, а по розуму. А ви по свідомості Творця? Я не кажу, що я живу по свідомості Творця. Я кажу, що ми хочемо всі добитись результатів. Ми хочемо бути успішними. Якщо ви хочете бути успішним в фізиці, вам потрібно знати закони фізики. Якщо ви хочете бути успішним в хімії, вам треба знати закони хімії. Якщо ви цих законів не будете знати, ви не будете успішним. Чи ви хочете поставити під сумнів, що не знаючи законів хімії, ви можете синтезувати там і щось робити, пластмасові вироби, чи ще щось. Ці закони треба знати. Так от, по триначаллю, знаючи, що є енергія гетеро, є енергія гомо, є енергія нейтро, компроміса, і є нейтро, непроявленого, незрозумілого, ми можемо сказати, X, Y – це гомо чи гетеро? Гетеро – це різні хромосоми. А XX – це гомо чи гетеро? Гомо. Представляєте? Завдяки цьому. Тепер скажіть, будь ласка, по східній філософії янь – це постійне чи мінливе? Мінливе. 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 XY – це мінливе. Це різне. Гетеро – того чоловік янь. Ух ти, да, извините, пожалуйста. Позвонили, сказали, смотрите на свое затмение. Видно. Це просто бомба, що ви от, він в опозиції, ну, ставить ці питання. Того, ну, це дуже круто, от, що він... Ну, ще є гетеро. Да, це гетероенергія, вона дає нейтро, движення. Ми зараз про це... Да не в опозиції, просто люблю просто такую. Я просто уверен, что то есть, можно это объяснить вот так вот, на трех пальцах. Не надо ссылаться там на сумки, на Библию, Мы просто это вот три пальца. И это можно объяснить. Это можно намалювати шарик, на трех можно пальцах. Можно ну, по-різному преподнеститься. Так просто я путаюсь в абстракциях, ну там. Что вы имеете в виду под этой абстракцией, а что я имею в виду под этой абстракцией? Мы просто уже путаница понятия. А знаете, чего путаница? Потому что сильна гомоэнергия. Ви маєте свій стереотип, який у гетеро. І всі ми його маємо, не тільки ви. У всіх в центрі нас стоїть розум. І всі ми маємо розум, який в нас гетеро. У вас і в мене різний світогляд. У вас і в рядом сидячої ваш сусідки. В кожного з нас різний. Того, що ми, в нас в центрі нашої сущності розум. І зараз я з точки теорії гомо-гетеро, ну, триначалі я розповім, яка, в чому різниця людини і в чому різниця свідомості Творця. І навіть за цей момент, коли я розповім, оновиться наша свідомість. Вона оновиться. І ви зараз це побачите. І в час сонячного затемнення, можливо, це добре. Тому що це свого роду духовна практика. І зараз, ну, на даний момент, ми проведемо, скажімо так, терапію по триначаллю на рівні свідомості. Тобто, бачите, відповідь даю не я, а ви навіть даєте, що це, мужчина – це гетеро, янь,
Вам, знаючи три началія, ви можете зрозуміти, що мужчина – це янь, а не інь. А от в Брюсселі сидять китайці, сидять японці, я кажу, наоборот, хто докаже? А от з точки теорії триначалія можна доказати. А жінка ікс, дивіться, як представник гетера, гетеро, мужчина насіння своє роздає, да, туди, той жінщині, той, той може вкинути. А як представник гомо, жінка може різне сім'я